Всім привіт! На каналі Посуд Майстра огляд сковорідки серії MR1227. Бачимо всередині антипригарне покриття, дно зі сталевою антидеформаційною вставкою, на дні нанесено логотип Маестро та номер партії. Зручна металева ручка також з логотипом Маестро. Сковорідка випускається з чотирьох можливих діаметрів 22, 24, 26 та 28 см. На всякий випадок нагадаю, діаметр міряється по кришці, хоча ця модель в комплекті кришки немає. Сподіваюсь, огляд був вам корисним. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.